Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. 1 травня – День праці. Свято, що відзначається у 142 країнах. Змінювалися часи, змінювалися назви цього свята та способи його відзначення. Шашлики, демонстрації, гасла або дача, город, лопата. Про історію Дня праці та його значення сьогодні поговоримо з гостем актуального інтерв'ю Ігорем Токовенком, головою профбюро профспілки гірничо-металургійного комплексу. Моє вам вітання у нашій студії. Добрий вечір. Отже, 1 травня, що це за свято? Це свято праці і солідарності людей праці в боротьбі за свої права та інтереси. Звичайно, це свято значною частиною суспільства у нас сприймається як певний пережиток радянщини. Однак я приїхав сюди з однієї з акцій протесту за підвищення зарплати. І це каже про те, що актуальність змісту цього свята нікуди не ділась. Добре, якщо вже говорити про цей день, як його відзначали донедавна у нас? Трохи історії. Ну, в значній мірі, якщо взяти другу половину ХХ століття, це було певною формальністю, це було просто свято і день відпочинку, оскільки на наших теренах в часи пізнього Радянського Союзу вважалося, що соціальна боротьба, як така, вона вже припинена, немає класового антагонізму, а тому, відповідно, просто святкують народи СССР, святкують перемогу, так, в цій боротьбі. Хоча, насправді, багато економічних проблем реально існувало. І частково ця традиція призвела до того, що уже в умовах побудови в незалежній Україні ринкової економіки, коли ще більше посилився антагонізм між найманими працівниками і роботодавцями, і коли актуальність цього свята зросла, певний період, буквально до останнього часу, це свято продовжувало по інерції бути таким беззмістовним, так, вихолощеним. Водночас, приблизно з 2017 року свято починає набувати первинного сенсу, який був наданий йому в кінці 19 століття, коли вперше почали святкувати День міжнародної солідарності людей праці. І, до речі, у Львові було відзначено 1 травень одночасно з усім світом в той же рік, коли таке рішення про запровадження цього свята було прийнято. Добре, якщо ви вже сказали про те, що приїхали сюди саме для певного відстоювання прав робітників, як зараз працівники ці свої права відстоюють на прикладах? Буквально от зараз, в ці дні, розгортається боротьба працівників ArcelorMittal Кривий Ріг, це колишня Кривий Ріг Сталь, за підвищення зарплати. Короткий екскурс в їх ситуацію. Це найбільше металургійне підприємство України, один з найбільших експортерів в Україні, флагман української індустрії. І дане підприємство, от зараз, по ньому приймається рішення акціонерами про виплату дивідендів за попередні роки. І 9 мільярдів гривень піде Лакшмі Міталу, його сім'ї, який є власником 95% акцій цієї корпорації. В той же час ще 20 мільярдів гривень залишиться нерозподіленого прибутку. Щоб ми розуміли, що таке 20 мільярдів гривень нерозподіленого прибутку, якщо просто для більш ніж 20 тисяч працівників цього комбінату підвищити зарплату вдвічі, і підприємство, уявімо собі, не працювало би 2 роки, всі працівники отримували би протягом цих 2 років оцю підвищену зарплату, і підприємство би ще залишалося рентабельним. Тобто це величезні гроші. Саме так, це величезні гроші, це дуже прибуткове підприємство. І більше того, ми, на жаль,
українська держава і українські робітники не бачать більшої частини прибутків. Тому що, як показала звітність ArcelorMittal Кривий Ріг, дві третини продукції проводиться через офшорні компанії, які входять в структуру самого ArcelorMittal в Сингапурі, Люксембурзі та в Дубаї. І це означає, що значна частина, можливо, до половини прибутків компанії, вони не відображаються в звітності, з них не сплачуються податки, і в деякі роки компанія може показувати навіть формальний збиток, хоча насправді вона прибуткова. Також застосовуються інші тактики виведення прибутків, як, наприклад, 2 мільярди гривень в останньому році, за яке опубліковано звіт, пішло на адміністративні послуги. Люксембурзькі компанії, яка входить в структуру ArcelorMittal. Ну, тобто, фактично, можна сказати простою мовою, ні за що. Так? І таким чином мінімізується прибуток, і від чого страждає державний бюджет, а відповідно соціальні витрати цього бюджету, це з однієї сторони, а з іншої сторони роботодавець розповідає працівникам, що немає можливості підвищувати зарплату дійсно суттєво. І зараз оголошено про підвищення на всього лише 5% зарплати. Однак, звичайно, що це неприйнятно, тому що по цьому підприємству, саме ArcelorMittal Кривий Ріг, у працівників Криворіжсталі найнижчі зарплати по всій цій найбільшій металургійній корпорації в світі і найнижчі в у наших металургів, на жаль, сьогодні зарплати в Європі, як і, власне, в Україні найнижчі зарплати в Європі. Про які саме зарплати йдеться, ну, щоб наш глядач розумів? Так. Ну, якщо взяти, наприклад, той же ArcelorMittal, то є багато працівників, які отримують, працюючи в дуже важких і шкідливих умовах, які призводять до онкології, як професійного захворювання, і, на жаль, не завжди це вважається професійним захворюванням. Вони отримують 8-10 тисяч гривень, електрики отримують 12-15 тисяч гривень. Є так звані працівники так званих основних професій, які отримують 20 і більше тисяч гривень, там до тисячі доларів. Однак на аналогічних підприємствах, навіть менших, які приносять менші фактичні прибутки корпорації в Європі, навіть в Африці, в інших регіонах, скрізь зарплати вищі, і в більшості підприємств вони стартують від тисячі євро. В той час, як в Україні, це є метою протестів добитися такого рівня оплати праці. Ну, якщо ви вже сказали про так звані акції на підтримку підняття заробітної плати, не можу не спитати взагалі по Україні, яка реакція нині керівників підприємств стосовно таких акцій? Ну, нам вдалося декілька років назад завдяки потужному мітингу і декільком колективним трудовим спорам в підрозділах підприємства добитися підвищення зарплати більш ніж на 30% поетапно на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті, який входить в корпорацію «Мітінвест». Також в 2017-2018 році в ході протестів, які скеровувалися в значній мірі профспілковим організаціям підприємства, і до цього мало відношення і наша профспілка, вдалося досягнути дуже суттєвого підвищення зарплати, тому що, в принципі, десь, можна сказати, півтора-два рази, в залежності від професій, були зарплати нижчими в 2017 році, ніж є це сьогодні на ArcelorMittal Кривий Ріг. Можна навести ще приклад Вільногірського гірничо-металургійного комбінату, де нам вдалося, знову ж таки, через колективний трудовий спір добитись підвищення зарплати на 15%. Тобто, якщо вести цю діяльність системно, правильно, організовано, то можна добиватися конструктивних результатів. На жаль, більшість приватних роботодавців, особливо це стосується великих корпорацій, олігархічних підприємств, вони керуються логікою максимізації прибутку за будь-яку ціну. І, звичайно ж, основними, хто втрачає при цьому, є наймані працівники, мінімізується їх фонд оплати праці. І екологія, максимізується шкода
природі за рахунок мінімізації витрат на фільтри і інші заходи для захисту природи. Підбиваючи підсумки нашого спілкування, не можу не спитати, на вашу думку, як сьогодні має проходити святкування 1 травня? Воно має проходити так, як буде проходити о 9.00 в Кривому Розі біля Квіткового годинника. Це буде мітинг і марш з гаслами «Зарплату 1000 євро працівникам гірничо-металургійного комплексу». Воно має проходити так, як організований нами концерт, рок-концерт в Вільногірську о 18.00. І одним з головних пісень на цьому концерті буде пісня про страйк. Страйк – це хороший цивілізований метод добитися гідної оплати праці і поваги до себе на робочому місці. Страйк і профспілки – це те, що побудувало в Європі, в багатьох країнах держави загального достатку. І сподіваюся, одного дня профспілки і солідарність людей праці побудує державу загального достатку і в Україні. Дякую вам, що знайшли змогу, завітали попри щільний графік, завітали до нас у студію і змогли відповісти на ті питання, які у нас з'явилися до вас. Дякую вам за запрошення. Дякую. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях був голова профбюро профспілки гірничо-металургійного комплексу Ігор Токовенко. Я ж дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить.